Українське МЗС спростувало всі звинувачення білоруського КДБ у постачанні зброї для терактів до Білорусі. Назвали це повною маячнею, яка лунає вже не вперше. Речник відомства Олег Ніколенко зазначив, влада Білорусі має нарешті припинити лякати білоруський народ надуманим зовнішнім ворогом. Нещодавно глава білоруського КДБ заявив про можливості спроби дестабілізації в країні наприкінці березня. Запевнив, мають інформацію про плани конкретних осіб. Мовляв, стало відомо про величезні партії, які доправили на територію країни і планують використати для атак на об'єкти державних відомств. Очільник білоруського КДБ також звинуватив Польщу та інші країни ЄС. Нагадаю про загрозу з боку України та держав ЄС. Білоруські силовики на чолі з Лукашенко почали заявляти після акції протестів в країні. Люди вийшли проти фальсифікації на виборах президента. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.